Друзі, всім привіт! Ми дуже багато раз казали на нас на каналі, не треба купувати автомобіль на емоціях. Треба купувати автомобіль вдумчиво, з чувством, з розстановкою, але тільки не на емоціях. Ми навіть вам надали чек-ліст, наш чек-ліст, по котрому ми працюємо. Наше напрацювання 10 років. Але все одно знаходяться люди, що купують автомобіль на емоціях, а потім, потім стається таке, що буде сьогодні в нашій історії. Так от, про наслідки, що буває, коли ви купуєте на емоціях, саме про це сьогодні відео. Ну, або відео про те, яка класна у мене майка, що повністю відповідає дійсності відео. Традиційно розповім про автомобіль. Ми маємо Alfa Romeo, Alfa Romeo Giulia. Цей прекрасніший автомобіль 21-го року, двохлітровий, бензин, де ще й на автоматі. Я чого так кажу з іронією? Тому що, і можна сказати, що десь в якомусь моменті я стібусь. Я зараз поясню. Справа в тому, що кількість автомобілів Alfa Romeo в Україні їх не так багато. І існує думка, принаймні наш оператор, що їздив на Alfa Romeo, казав наступні слова. Всі люди, що їздять на Alfa Romeo, друг друга знають. І вони просто родичі, вони там брати, і причому не двоюрідні. Так от, про сам автомобіль. До речі, Олександр, привіт. Я думаю, що ви в Канаді нас подивитесь. Так от, про сам автомобіль. Машина 30 тисяч кілометрів пробігу, і увага, дуже важливо сказати, що це не біток з Америки, це офіційний автомобіль, куплений в Україні. І все життя цього автомобіля було отут, на нашій рідній землі. Машина щойно після ТО, принаймні написано в об'яві, цитую, машина щойно пройшла ТО, в машині поміняно мастило і гальмівні колодки. Ну, тобто, машина після ТО, можна сказати і так, поміняна. Тепер, що стосовно ціни. Ціна цього автомобіля 25,5 тисяч доларів. Хочу зазначити, що пробіг у автомобіля 30 тисяч кілометрів. Ну, справа в тому, що в Україні є ще два офіційних автомобіля і все, більше нема, все остальне американці. Американці – це бітки, це привезені машини ушкоджені. Мова тут йде про те, що автомобіль, він повинен бути цілий. Це ж Alfa Romeo, це радість, це емоція, це ех, італіянське чудо. Так от, є машина за 34 тисячі доларів, така сама, але з пробігом в 20 тисяч кілометрів. І є ще один екземпляр з трошечки більшим пробігом, але коштує він все одно 29 тисяч доларів. А тут 25 500, і, ну, начебто класне приобретення, якщо можна так сказати. Справа в тому, що у цього автомобіля на момент з 21 по 24 рік пройшло 3 роки, а в нього було вже номінально 5 власників, але перший, я розумію, що то було збереження номерів. Тому залишається 4 власника у цього автомобіля. Вже? Ну, так. Я чого так розповідаю детально, тому що ми перед тим, як їхати на автомобілі або перед тим, як оглядати, ми беремо купу всіх можливих звітів з різних джерел. Це, якщо це Європа, це Car Wear, мовчу, не рекламірую. Якщо це американець, то це Carfax, інші істочники. Якщо це український автомобіль, то звісно. А історію з офіціалів, історію по страховим базам даним і з різних джерел, де тільки можна достати. Але так, як ми оперативненько працюють не всі. І один з джерел просто затягнув ручник і не додавав своєї частної інформації. До чого це розповідаю? Ну, скажімо так, на правах власника цього відео я залишу за собою право на інтригу. Ну, насправді звіт прийшов трошки пізніше, але буде цікаво. Назбирали ви певну суму грошей і хочете поміняти собі автомобілі. Отак от дивитесь по об'явам, і кожен перший автомобіль обіцяє бути просто тупо бездоганним. І як перевірити дійсно хоча б приблизний стан автомобіля, я зараз вам розкажу. Внизу є закріплене посилання, натиснув на котре ви отримаєте 20% знижку на кожен звіт Car Vertical. Car Vertical – це така історія, де можна перевірити пробіг автомобіля, чи був він ДТП, чи не був, чи був він в таксі, чи був він викрадений, чи був він в розшуку. Коротше, база даних 35 країн світу. Невеличкий, але все одно досить багато для того, щоб перевірити автомобіль. І таким чином можна з'ясувати дуже-дуже багато попередньої історії. Особисто ми його використовуємо кожного дня і дуже багато. Ви в тіктоках можете подивитися, скільки у нас там посилань на от такий просто розвернутий Car Vertical. А зараз я просто черговий раз нагадую. Внизу посилання, натискаєте, подарунок від нас 20% знижка, або ось вам промокод 1авто. О,
от наша Альфа. Візуально перше, що кидається в очі, зазорчики, звісно, відсутні. Зараз покажу, що я маю на увазі. Машина не підготовлена, не помита, не на, як то кажуть, не накрашена. Із візуального, ну тут от я бачу, по-любому щось було. А ну-ка. Да, так точно. Неозброєним оком видно, як отут от поганий зазор. Вон ми бачимо отут от. Товщина така, тут от менша. Тут по крилу. Бачимо, як крило торчить назовні. Тут у нас по капоту зазорів геть нема. Бампер вплотну до крила прикручений. І тут торчить, тут бампер вище. Коротше, тут по капоту теж проблем багато. Китайський лабаш стоїть, хук. Він, коротше, виглядає слабенько. Тут теж бампер не тримається, тут вона ще й вдарена, і бампер вже шпакльований. Можна подивитися сам? Да, я ще не дивився, да. Я реально... Поїхали. Думаю, буде цікаво, бо дефектів багато. Я бачу, ця бочина взагалі, мабуть, вся фарбована зараз. Будемо дивитись. 118 показники першочергові, 110, 120. 110-120 в межах 10% будуть по, ну, заводські показники. Так, 120. Тут завод 120, 130, 135, 156, тут уже пішло не завод, 180, 220, 240, тут уже все фарбовано, воно не озброєним оком навіть видно, тут пішла шпаклівка, 370, 1300, 1200, 2000. 2000 шпакльовка, це 2 мм, грубо кажучи, 2600, коротше. Це неозброєним оком видно, воно зроблено погано, воно вже тут зробило просадку. Ну, бачите по відображенню, що воно нерівномірне, воно, типа, так його коробить. Тут зазору нема, ліхтар задній сидить не в зазорі. Кришка багажника не фарбована, в принципі, літери не переклеєні, все виглядає, типа, як і треба. Так, бампер фарбований однозначно, видно так само. Дуже погано пофарбований по якості, дивіться. Йшли на двері, фарбовані, 170, 60, 260, теж фарбовані. Бачите, навіть без прибору все видно, наскільки воно зроблено слабенько. Крило теж фарбоване, тут взагалі приклеєно якось чи ножницями це вирізалося. Двосторонній щось. Взагалі печально. Далі ще капот. Завод 105. Ну, по капоту видно, що воно в заводському. Бампер фарбований 100%. Тут теж вона шпаклівочка. Все фарбувалося. Я казав, власне. Да. Це я. У мене є фотки, що там було. 3 мм. Теж все тут не в зазорі. Дверцята далі йдуть нормально. Отут навіть частина не фартова. Навіть тут є крапля така, як від лаку засохша. Так. Це крило було замінене теж. Воно фарбовано менше, ніж треба. Під 60 мікрон. Вибачте, хотів помити, але оця фігня. Та ладно. Права частина не фартова. Те саме, тільки ззаді було на паркінгу. Дивимось далі, але по факту передок весь крашений. Намагалися по прибору робити оце крило фарбоване в два слої, те крило фарбоване під, ну, на новому крилі. Фарбовані двері. Крило зі шпаклівкою, те крило зі шпаклівкою. Це зроблено дуже погано, собственно, як і те крило. Далі лабаш стоїть криво. Дуже легко перевірити, дуже легко побачити, це я не знаю, як подивимось зараз. З цієї сторони навіть прикладати не потрібно, ми бачимо, тут скло більше торчить. Коротше, слабенький кузов, не фарбований, тільки кришка багажника, дах, оці дві двері. І все. Все інше фарбоване, знімалося, красилося і так далі. Друзі, що я можу сказати? Тут немає сенсу перелічувати, до чого є запитання. Тут, наприклад, якраз та сама історія, коли, ну, напевно, правильно буде сказати, перелічить то, до чого запитань немає. Так от, майже немає запитань у нас до
даху, до задньої кришки багажника, до двох дверей по правій стороні. Все, все остальне воно або фарбовано, або погано шпакльовано, погано пофарбовано, або просто замінено. Коротше, питання є до усього кузова. Треба зазначити, що ще лобове скло воно вставлено. Ну, Китай то таке діло. Є Китай поганий, є Китай нормальний, є Китай класний. Тут справа в тому, що він вставлений отак, криво. Тому до лобового скла також є запитання. До речі, да, ми читаємо ваші коменти. Ви не хочете, щоб я багато розповідав? Все, мовчу, багато не розповідаємо. Далі. Підкапотка. Так, підкапотка. Коротше, кручений капот, кручене крило, дуже сильно кручене все. Тут щось паяли, коротше, щось по цьому самому, по бочку. Дуже класна полка, мені сподобалось. Зараз покажу полочку. От. Полочка просто пік. Полочка із шпакльовки. Коротше, вся полка, я просто туди не заліз, не заглянув. Ну, отут от теж є питання, я бачу візуально. Сендвіч радіаторний, і цей захист стоїть трошки не так, як треба. Бачимо, що тут він, по-перше, от не в пазах стоїть, бачите, раз, бачите, два. Це взагалі, як ніби з цієї машини поставили, бо бачите, він вирізаний якось взагалі не так, як треба. От вирізаний, вигризаний, вигризали, вставляли. От, бачите, тут та сама історія з полкою. Тут от видно, як вона тут збиралась, тянулася по кронштейну пошованому, по лонжерону. Тут я поки що не бачу моменту ніякого. Бачу моменту тут, що п'ятак кручений. Кронштейни всі пом'яті, перемяті. Не стоїть вон на місці шланги. Тут все теж, блін, капець. Як воно зібрано, блін. Просто як попав, він прикручений якимось болтом, взагалі лівим. Тут якийсь синього кольору оця от телевізор був. Вон видно залишки по фарбі. Бачите, синього кольору. З розбірки взяли. Тут далі так само кронштейни всі кручені, поламані. Як ви зрозуміли, по підкапотці все плохо. Я ж пам'ятаю. Мовчу, не коментую. Але я не можу не прокоментувати такий факт, що ми зробили запит на страхову компанію і, чесно кажучи, от зараз, на момент зйомки, до нас звіт ще не прийшло. Я зараз поясню. Машині 3 роки. Машина, вона, ну, така рідка і дорога. Вона в будь-якому випадку була показка. Вона була ремонтована по страховій. Принаймні, виплати були, але інформації у нас нема. Це до того, що не всі працюють так оперативно, як ми, і не всі надають звіти. Так от, є інша історія. Якщо це був страховий випадок, то є програма, за допомогою якої страхові розраховують, скільки може коштувати ремонт. Ну, тобто там забиваєш ВІН-код, показуєш запчастинки, які, воно бере ціну з офіціала, показує, скільки це буде коштувати, плюс накидувати часи ремонту також умовно, приблизно можна зрозуміти. Так от, запит такий був на цей автомобіль, на а скільки ж буде коштувати ремонт цього автомобіля. Так от, програма видала 1 200 000 гривень. Щоб було зрозуміло, машина коштує 25,5, це приблизно 1 000 000 гривень. А затрат, щоб цей автомобіль відновити, на 1 200 000. І ми розуміємо, що це був тотал. І, чесно кажучи, з цього ремонту, що видно, то ми розуміємо, що машина була... Страхова подивилася, ох, ніхура собі, як у нас отут Porsche валявся біля арт-драйву зелений, хто пам'ятає. І ця машина була продана на аукціоні за якусь остаточну стоїмость. Хтось її викупив, якось так косо-криво зробив, тому що зазори пляшуть, все шпакльовано-перешпакльовано, все з різних автомобілів, навіть запчастини не з цього автомобіля, з якогось іншого, підпілена болгаркою, влєплена якось, прикручена саморезами з епіцентром, ми розуміємо, що це ремонт не дорогі. Звісно, дуже часто буває таке, що по запиту програми, якщо там є величезний запит і машина зроблена якісно, питань немає. Тим паче машина трошки дешевше. Але тут, на цьому автомобілі, це просто біда. Я до чого розповідаю стільки багато слів. Ну, справа в тому, що на даному етапі ми не рекомендуємо цей автомобіль. Але нам сплачено за те, щоб ми розповіли про весь автомобіль, всю правду. Мало лі що, може там якось зв'язки сойдуться, вони старгуються і замовник захоче придбати собі цей автомобіль, розуміючи, що у нього там фір-р-р-р, така простиня недоліків. Тому
Дивимось далі. Переходимо в салон. Так, скоба ця не кручена, задні двері крутилися, знімалися 100%. От по цьому болту видно. А і передні теж знімалися, крило теж крутилося. Так, далі сидіння. Ця боковушка перешивалася. Тут стріляли подушки. 21-го року ремні. Ремні мінялися. Кермо виглядає нормально. Підлокітник теж нормально. Тут по салону, в принципі, теж плюс-мінус непогано. Йдемо далі за док. А оця штука по-любому перешивалась. От, а задні паски інші. По даті. От, сюди фарбовані проєми. 260, 300. 600, тут зі шпаклівочкою. А тут от крапля засохша в проємі. Двері фарбовані зсередини. У багажнику, в принципі, питань я не бачу таких прям. Є інструмент певний і все, тут нічого такого нема. Жалко, що ми в лючок не заглянемо туди всередину, щоб подивитися, яке крило там зсередини було. А, вона ще й проклеєна шумовібропластом. Ну, я вам скажу, це не в супермаркеті була притірка, тому що, дивіться, от поламаний є метал. От поламаний метал, бачите, зверху? Отут от щось варили навіть. Її розмотало нормально, взагалі. От оця полка вся вибивалась, робилася. От витягувалась, дивіться, точки злетіли. Та ні, тут прилітало, блін, капітально. А, так от і багажник не закривається. По проєму, по салону, в принципі, тут норм. Щось тут, бачите, зазорчики не пляшуть, як то кажуть. Тут теж крило вкручене все повністю. Отут не шилося, схоже. Що мені цікаво? Мені цікаво, як подивитися, чи розбирали торпеду, чи не розбирали, бо тут все зробили значно краще. Тут навіть решітка не стоїть на місці, просто ось всю штуку перетягнули. Це все зрозуміло, в принципі. Як обіцяв, дуже детально не буде, але розуміємо, що подушок безпеки немає, вони свернуті в трубочку і просто там, щоб їх не викидувати смітних, бо, напевно, не змогли відірвати їх, просто туди скрутили і поклали. Паски безпеки, вони також зі стріляними пірапатронами і так і залишилося. Виліплений прийом зі шпакльовочки, все як ми любимо. От у мене таке враження, що на цьому автомобілі, коли він продавався за життя цього автомобіля, недовге, але яскраве, заробили лише маляра. Навіть якщо їм дали мало коштів, вони все одно на цьому заробили. Тому що такий об'єм робіт зробити, це піпець, дуже багато, це і дорого коштує. Зрозуміло, що воно похабно зліплено, але когось тут залишили в дурнях. Або того, хто купив цей автомобіль, або того, хто продав, або той, хто звернувся за ремонтом, або той, хто нажився, бо такий ремонт неможливо назвати якимось навіть приблизно якісним. Але тема відео у нас не про то. Повертаючись на початок відео, про емоції. Не потрібно купувати автомобіль на емоціях. Ми розуміємо, що молодий хлопець, він побачив Альфа-Ромео, вау, Альфа-мічта, я хочу. Ця машина була куплена на емоціях. Тому що, ну, відверто, ми бачили вираз обличчя людини, коли йому показуєш, ось дивись сюди, ось дивись сюди, ось дивись сюди, сидить і потрошку офігіває. Це відео мало вийти ще місяць назад. Ми його не випускали, тому що ми розуміли, що якщо відео вийде, він цей автомобіль взагалі не продасть. Він нас попросив не викладувати поки що. Ми завжди йдемо на зустріч людям, коли, ну, до нас нормальне відношення, ми також до людей нормально відносимося. Якщо ви бачите цей випуск, то ви точно розумієте, що цей автомобіль вже продан. Іноді отак треба починати відео. Машина була куплена на емоціях. На даний момент вона продана. Я не знаю, кому вона продана, напевно, також людині, що купувала на емоціях. Так от, друзі, звертаюсь до вас, не купуйте машини на емоціях. Будь ласка, ретельно дивіться на все. Про чек-ліст я вам вже розповідав, всім надали. Дивіться попереднє відео, як його отримати. Ось залишу посилання. Ладно, друзі, добре, я і так дуже багато сьогодні сказав. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Один Авто», частина компанії «Один Авто», що залишилась за кадром. У мене на сьогодні все. Всім пока-пока.